«Я голосую за мир». Саме під такою назвою відбулися громадські учнівські читання у стінах Міжнародного економіко-гуманітарного університету імені академіка Степана Дем'янчука. Подібні читання є традиційними. Започаткував їх засновник університету Степан Дем'янчук ще 19 років тому. Але саме сьогодення робить їх вдвічі вагомішими. Читання, які присвячені проблемі миру, вони сьогодні є особливо актуальними, тому що ось ці події, які супроводжують Україну упродовж двох останніх років, це і Революція Гідності, і анексія Криму, і ось ці військові події, які відбуваються нині на Сході, вони, виявляються, турбують не лише дорослих, але вони турбують і дітей. Доцент кафедри біології університету Ростислав Шикула був учасником антитерористичної операції. На читання привіз власний фільм, який називається «47 днів перемир'я», аби показати школярам, як живуть воїни на передовій. Викладач воїн впевнений, що подібні заходи необхідні. Вони виховують патріотизм у серцях дітей. Захід, який виховує патріотизм у дітей, надзвичайно важливий. Важливий тим, що розповідає дітям справжню ситуацію, важливий тим, що викликає у дітей почуття патріотизму, вчить любити власну батьківщину, вчить поважати військову професію, вчить також бути самовідданим, вчить до самопожертви заради свого народу. Цьогоріч на читання прибули школярі з Волинської, Хмельницької, Житомирської та Рівненської областей. Загалом учні прислали 205 творів, які організатори об'єднали у збірку. 9-річна Анна Зінгер написала власного вірша для тих людей, які наразі захищають нашу єдину країну. Я прийшла на «Я голосую за мир», тому що я написала віршика і хочу підтримати тих, хто там на війні. Хто право дав тобі забрати? У мене волю і дій. Ти чого хочеш убивати? Кому ти служиш, змій? Коли чуєш такі слова з вуст дітей, тоді розумієш, що можеш бути впевнений у світлому майбутньому нашої країни. Павло Невесенко, Дмитро Спідченко. У ритмі подій.